Яка готувала подвійний теракт біля ТЦК в Тернополі. Спершу ворог планував підірвати припарковане біля ТЦК службове авто, а після прибуття на місце події екстрених служб мала спрацювати вже друга вибухівка. Замовлення Росії виконували двоє наркозалежних з Полтавщини. Це 42-річний чоловік і його 30-річна співмешканка, які шукали гроші на дозу в телеграм-каналах. СБУ викрила агентів ще на початковому етапі підривної діяльності. Зловмисники перебувають під вартою і їм загрожує до 12 років з конфіскацією майна. І російське вантажне судно «Крістал Ейжа» загорілося біля берегів Південної Кореї. За попередніми даними, пожежа виникла в машинному відділенні, пише КБС. І зазначається, що 7 росіян постраждали, 2 з них у важкому стані. Вже госпіталізували і пожежу вдалося загасити. І тепер